А у Лас-Вегасі до Дня всіх закоханих відкрили нове бюро реєстрації шлюбів просто посеред аеропорту Маккаран. Одружитися тут можна за кілька хвилин. Чи правда така акція триватиме лише 4 дні? Чи багато охочих піти із трапу до вінця? Про це далі. Одружитися, доки чекаєш на багаж в аеропорту. Таке можливо лише у Вегасі. Усе оформлюють швидше, ніж у традиційних центрах реєстрації. З мінімальними чергами, а головне – з купою приємних емоцій. Це було круто. Бюро реєстрації шлюбів просто в аеропорту. Так зручно, а ще мені подобаються конвертики з сердечками. Усе готово, нам лишається тільки святкувати. Економія часу недарма приваблює молодят. Лас-Вегас із його відомими казино, атракціонами та концертами – популярне місто серед закоханих. Тож багато хто прагне не стояти в чергах, а швидше розважатися. Загалом щороку тут реєструють близько 80 тисяч шлюбів. Щонайменше 1500 з них припадають на 14 лютого. Так, ми в захваті. Ми дуже схвильовані. Я 2 дні взагалі не спала, просто не могла. Я знаю цього хлопця вже 20 років, але невідомо чому. Таке відчуття, ніби щойно його зустріла. Та я неймовірно щаслива. Церемонія лише формальна. У аеропорту Вегаса видають дозвіл і оформлюють необхідні документи. Великих урочистостей з гостями влаштовувати не вдається, щоб встигнути офіційно одружити якомога більше охочих пар. Натомість відсвяткувати пропонують у д'юті-фрі. Там є і ювелірні прикраси, і вишукані страви, і напої. Працюватиме таке бюро до 17 лютого. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.